5 машин, 3 фури і 2 вантажівки Нацгвардії. Усі завмерли на Бориспільському шосе столиці. Сталася масштабна автотроща. Ось лише погляньте на одну із вантажівок. Це вантажівка ДАХ. Водія цього транспортного засобу шпиталізували до лікарні без свідомості. Він застряг під брухтом, тож визволяти його довелося рятувальникам. Вони фактично вирізали чоловіка із машини. Звільнивши чоловіка, його було передано працівникам швидкої медичної допомоги. Крім того, аби попередити займання палива, яке було розлито на проїжджій частині, були проведені роботи по його змиванню. Загалом же учасниками аварії стало понад 50 людей, адже військові мази були напхані нацгвардійцями. Ніхто з них та водії інших машин не постраждали. Що ж до того, як саме сталася аварія? По суті, із того, як саме розташовані вантажівки, можна зробити висновок, що тут спрацював ефект доміно. Попередньо аварія сталася перед світлофором. Переду вантажівка, дві машини нацгвардійців і ось цей вантажний автомобіль. І в якийсь момент на повному ходу в них влітає попутній автомобіль ДАВ. Удар був доволі великої сили, як ви зрозуміли, чотири попереду машини. Найбільше, звісно, дісталося ДАФу, який влетів у вантажівку Рено. Лише можна уявити, якої сили був удар. Повністю вщент кабіна вагового транспорту розтрощена. В свою чергу у Рено розбите лобове скло, а в інших машин пошкодження, можна сказати, що незначні. В соцмережах люди припускають, що водій вантажівки ДАФ просто заснув за кермом. Так це чи ні, мають з'ясувати правоохоронці. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.